Мої вітання, шановне панство. Сьогодні хочу показати вам, як інтегрувати практично будь-яку IP-камеру у Home Assistant, а також як у майбутньому за допомогою AI, штучного інтелекту, розпізнавати різні об'єкти, люди, автомобілі або навіть тварин. І робити ми це будемо через FreeGate, дуже потужна система відеоаналітики, яка чудово працює з Home Assistant. Але одразу хочу пояснити один важливий момент. У мене вже є окремий реєстратор Nickvision, який постійно записує відео у високій якості. Тобто основний архів і запис у мене вже ведеться окремо. А FreeGate я буду використовувати саме для AI-аналітики, тому що сюди я підключаю не максимальну якість камер, а навпаки мінімальний потік. Цього більше ніж достатньо для штучного інтелекту, щоб бачити людину, автомобіль, рух або інші якісь об'єкти, або перетин якихось ліній. Тобто логіка така: FreeGate аналізує легкий потік, практично не навантажуючи систему. І якщо АІшка щось запідозрила або знайшла, тоді вже можна відкривати основний архів у Nickvision і подивитися відео у повній якості. У моєму випадку Home Assistant уже розгорнутий на окремому сервері, і сьогодні будемо встановлювати FreeGate у Docker-контейнери. Спочатку створюємо окрему папку для конфігурації FreeGate, потім створимо config YAML, де будемо прописувати нашу камеру. Я покажу базовий приклад підключення через TCP-потік. Це найпоширеніший варіант для Nickvision та багатьох інших камер. Далі ми створимо стек у Portainer, вставимо Docker Compose, конфігурацію та запустимо контейнер. Я назву його просто FreeGate, далі обираємо Web Edition і сюди вставляємо Docker Compose конфігурацію для нашого FreeGate. Тут ми прописуємо ім'я контейнера, автоматичний рестарт, порти, доступ до конфігурації, папку для зберігання даних і сам образ FreeGate. Тобто фактично зараз ми створюємо окремий Docker-контейнер, у якому буде працювати наша AI аналітична система для камер. І тепер дуже важливий момент. Ми поки що не поспішаємо натискати Deploy всього контейнера. Спочатку треба створити сам конфігураційний файл, config YAML, тому що саме з нього FreeGate буде читати налаштування камер. Для цього я через термінал створюю окрему папку для FreeGate, а також папку для Storage, де будуть зберігатися дані. Після цього відкриваємо config YAML і вже прописуємо нашу камеру через RTCP-потік. Тут якраз і вказується адреса камери, логін і пароль до неї, який потік використовувати, а також параметри для AI-аналізу. І зверніть увагу, я використовую саме субпотік, тобто потік у мінімальній якості. Для AI-шки цього більше ніж достатньо, зате система практично не навантажує сервер і не забиває SSD-шку зайвими записами. А вже основний запис у хорошій якості в мене постійно веде окремий реєстратор Nickvision. Тому FreeGate у мене виконує саме роль AI-аналітики та детекторинга подій. Далі сміливо опускаємось нижче в нашому контейнері і натискаємо його Deploy. Чекаємо хвилин 5-6, не хвилюйтесь, це треба перший час, щоб він його створив. Після того, як стек успішно створився і контейнер запустився, можемо сміливо переходити по його IP-адресі нашого сервера на його порт FreeGate та перевіряти, як усе працює, тобто до повноцінного його веб-налаштування. І що мені дуже подобається у FreeGate, це його веб-налаштування. Вони тут реально дуже потужні. Тобто фактично з будь-якої IP-камери можна зробити вже справжню AI-аналітику. І найголовніше, тут уже працює штучний інтелект, який не просто реагує на рух, а саме аналізує, що знаходиться в кадрі. Наприклад, FreeGate може окремо розпізнавати людину, автомобіль, кота, собаку або інші об'єкти. І це дуже круто, тому що ми можемо створювати окремі зони
плани та окремі правила для кожної камери. От зараз я створю окрему зону в підвалі. Саме тут у мене знаходиться інвертор, батареї та дорогостояще обладнання. Я хочу, щоб система реагувала тільки на людей. Тобто, якщо в цій зоні з'явиться людина, Frigate одразу це фіксує, а далі вже можна отримувати повідомлення у Home Assistant. Просто до цього у мене була інтеграція мого Nick Vision, да? І він реагував на все. От коли змінюється режим день-ніч, тобто включаються датчики датчики по світлу, він включає світло. Там не було таких налаштувань в камерах, щоб це можна було якось відокремити і не реагувати на це. Тобто на малейшу пилинку він вже мені відправляв повідомлення. А зараз це реагується тільки на людей. Тому що старий реєстратор Nick Vision, якому вже приблизно 10 років, реагував практично на все підряд. На зміну освітлення, тіні, відблиски, шум у кадрі, або навіть банально на зміну яскравості. Тоді ще не було таких AI-налаштувань і нормальної нейронної аналітики. Фактично там працював звичайний детектор руху по зміні пікселів в кадрі. А тут Frigate просто бере відеопотік із камери і вже аналізує його через нейронну мережу. Тобто система розуміє різницю між людиною, котом і автомобілем, або просто зміною світла. Тобто система розуміє різницю між людиною, котом, автомобілем, або просто зміною світла. І саме тому кількість помилкових спрацювань тут набагато менше, а саме аналітика у рази розумніша. І ще, що дуже круто, якщо у вас вже підключений реєстратор, як у мене, то Frigate може брати поток прямо з нього. Але не обов'язково. Ви також можете підключити абсолютно будь-яку IP-камеру напряму, навіть без реєстратора. Тобто достатньо просто вказати IP-адресу камеру, логін і пароль або RTCP on-FIF потік. І після цього Frigate вже сам зможе отримувати відео, аналізувати його через AI, записувати події, зберігати архів та надсилати повідомлення. Тобто фактично зі звичайної IP-камери ви можете зробити повноцінний AI-реєстратор. І, до речі, цей портейнер, як його встановлювати, я показував в своїх попередніх відео. Подивіться, я скину тут десь посилання. Далі ми заходимо в налаштування пристрою і сервіси і робимо інтеграцію вже цього Frigate. В пошуку вписуємо Frigate. Стоп, я його ще не встановлював, бо роблю це разом з вами. Повертаємось в магазин Hacks, вписуємо Frigate, ось він у нас з'являється. Натискаємо на нього. Зараз ознайомлюсь з інформацією. Тут вже він підтягує і тут вам щось розказує. Download. Просто натискаємо Download. Не забуваємо, що після кожної інтеграції треба перезавантажувати систему, щоб Home Assistant її побачив. Перезавантажити буквально 2 секунди. Чекаємо. Повторне налаштування пристрою, інтеграція. Вводимо Frigate, він з'явився. Вводимо тут IP-адресу нашого сервера, там, де ми його розгортали. Замінюємо це посиланнячко на наш IP. Далі я додаю, яке приміщення воно питає. У мене все воно розташовано в підвалі. Я вказую, що хай воно буде відноситися, камера, до підвального приміщення. І наступний дуже важливий крок. Ми встановлюємо MQTT Broker. Це фактично сервіс, через який різні розумні пристрої та системи можуть спілкуватися між собою. Саме через MQTT Frigate буде передавати у Home Assistant інформацію про виявлення людини, рух, повідомлення та інші AI-тригери. Тобто Frigate аналізує камеру, а MQTT уже передає ці дані далі у налаштування Home Assistant. Для цього ми знову переходимо в наш портейнер і створюємо новий степ. І встановлюємо Mosquito. Це один з найпопулярніших MQTT-брокерів. Так само встановлюємо Docker Compose файл, де прописані контейнер, порти, папки для конфігурації та місце зберігання даних. Після запуску MQTT у нас вже буде повноцінний зв'язок між Frigate та Home Assistant.
Натискаємо Deploy. Треба. Нижній реєстр треба. В назві не можна використовувати верхній реєстр літер. Зараз змінимо і зможемо натиснути після цього деплойчик. Вже буде трошки швидше, десь до хвилини воно деплоїлось. І ми маємо тепер теж перезавантажити його обов'язково. Перезапустити цей наш контейнер. Після того, як MQTT Broker уже встановлений і запущений, нам потрібно повернутися назад у конфігурацію FreeGate та прописати IP-адресу нашого сервера. Тобто саме так FreeGate зможе підключитися до MQTT і передавати всі події у Home Assistant. У config файлі ми прописуємо IP нашого сервера, порт MQTT, і далі вже FreeGate починає обмінюватися даними з Home Assistant. Після цього AI-аналітика вже працює повноцінно. FreeGate бачить людину, аналізує подію та через MQTT передає все у Home Assistant. Тобто всі сутності і всі сенсори ми будемо зараз мати на борті нашого Home Assistant. Не забуваємо після кожної зміни будь-яких файлів перезавантажувати той сервіс там, де ми це змінювали. Повертаємось в Home Assistant, пристрій, робимо інтеграцію, шукаємо MQTT. Обираємо перший варіант, вводимо IP-адресу і порт, він за замовчуванням 1883. Закінчити і все. Тепер ми маємо повноцінну інтеграцію. Перевіряємо, як тепер все у нас працює. Зараз обов'язково не забуваємо перезавантажити Home Assistant. Це треба після кожної будь-якої зміни або встановлення. Він сам вам буде нагадувати про це. Перевіряємо, бачимо, заходимо в FreeGate інтеграцію, бачимо 55 сутностей. Бачите, от цими сутностями тепер можна гратися. Просто їх тьмуща. Заходимо тепер. Повертаємося в наше налаштування камери. Бачите, скільки тепер у камери я маю сенсорів і скільки я маю налаштування. Зараз зразу треба включити Detect. Ось. І виходить, що у нас виходить? Мені це дуже подобається, просто дуже подобається. А це той потік, що він постійно. Це не запис, це потік він приймає, що дає реєстратор. Наступно ми рухаємось далі. Раніше в мене вже була стара автоматизація на базі мого реєстратора Nickvision. Я тоді буквально в 2 кліки інтегрував його в Home Assistant, отримав доступ до сутності, і воно навіть працювало. Але проблема була в тому, що старий реєстратор реєстрував практично все підряд. На зміну освітлення, шуму, тіні або будь-яких рухів у кадрі. Тому зараз я не буду створювати автоматизацію з нулю, я просто беру свою вже готову та робочу автоматизацію і трохи її модифікую. Фактично змінюю тригер, тобто підв'язую нову сутність від FreeGate. І тепер замість звичайного detection у нас буде вже AI, виявлення людини. Тобто тепер автоматизація буде спрацьовувати тільки тоді, коли FreeGate реально побачить людину у підвалі. І далі логіка вже та сама. Запис відео, телеграм-повідомлення, відправка ролика та вся інша інформація в Home Assistant. Які ми отримали після інтеграції. FreeGate виявив, тобто мене у підвалі, автоматизація спрацювала, і я одразу отримав повідомлення та відео у Telegram. Причому це вже не просто спрацював рух, як було раніше. Нейронка реально зрозуміла, що в кадрі знаходиться саме людина. Тепер треба якось це на кішки або собаці поекспериментувати. То буде, мабуть, інше відео. Далі вся ця інформація автоматично підтягнулась і в Home Assistant. Тут ми вже бачимо події, час виявлення, прев'ю людини, статус детекції і різні сутності, які можна використовувати в автоматизації. І що мені сподобалось?
те, що у веб-інтерфейсі FreeGate можна дуже детально переглядати всі взагалі події, тобто перемотувати по таймінгу те, що він записав, бачити точний час працювання, дивитися прев'ю кадри, відкривати сам запис і аналізувати вже конкретну подію. Фактично, це вже не просто камера, а повноцінна АІ-система відеоаналітики. Тому, кому було дійсно корисно та сподобалось, буду вдячний коменту, лайку і підписці. На цьому сьогодні все. Тому па-па, мої шановні. На добраніч!